600 учасників та загалом 40 команд. Вінницьку легкоатлетичну естафету приурочили до Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій. Розпочали її з хвилини мовчання. Підтримати бігунів естафети миру прийшли учасники операції об'єднаних сил, ветерани війни і праці, а також активісти фізкультурно-спортивного руху у Вінниці. Серед них і Ольга Твердохлєбова. У свої 93 полковник у відставці, колишня розвідниця, каже, і зараз зняла б шинель і побігла б з усіма, згадавши молодість та першу легкоатлетичну естафету у місті у повоєнні часи в 46-му. А перша естафета була, можете представити, люди всі в шинелях, в сапогах. Да. Ну, коли видали тапочки, то тапочки подарили, спортивные костюмы подарили, люди, это целое богатство. Вот. И вот я все время 10-12 лет подряд я бегала эстафету. Надихнувшись словами ветерана війни, учасники, а це школярі, студенти вишів, технікумів та профтехучилищ, почали готуватися до старту, розминали м'язи ніг та підбадьорювали себе похлопуванням. І ось він – довгоочікуваний сигнал. Маршрут складався по колу стадіону з 8 етапів. 4 бігли хлопці, стільки ж відвели дівчатам. Була і комбінована естафета. Мальчик, дівчинка, мальчик, дівчинка, по 200 метрів. Бігли з усіх сил, але не здавались. Дуже неожиданно, я просто не ожидала, що я прибігла перший. Дуже круто. Просто от якась внутрішня мотивація. Ну, не болить нічого, слава Богу. Пробігла 200 метрів. Ну і адреналін, якби радість переповнюють емоції. На стадіоні повсюди медичні пости. На випадок, якщо комусь із учасників стане зле, чергує швидка. Дівчинка повернулася, говорить, серцебієння, кружиться голова. Серцебієння було в пределах 170, це багато. При норме 60-90, обследовали ее, записали кардиограмму, предоставили ей медикаменты, предложили госпитализацию. То есть сейчас уже ребенок отошел, прошло 15-20 минут, нормализировалось давление, нормализировался пульс, записали пленочку, плохого ничего нету. Перші місця в естафеті миру посіли 27-ма школа, педагогічний університет та вище професійне училище сфери послуг. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».